я ніякого злочину не скоїв і якби прошу пустіть по домашній арест хоча б до вияснення діла. Це 27-річний житель села Шендур Мукачівського району. Молодика підозрюють у незаконному зберіганні наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах. Цими днями його затримали на Воловеччині за порушення ПДР, але перш ніж чоловіка зупинити, правоохоронцям довелося водія наздоганяти. Вже під час огляду автівки чоловіка полісмени знайшли там 2 кілограми наркотиків. Це один пакет, в якому знаходиться речовина білого кольору. Експрес-тест показав – це метамфетамін. Вартість знайденої партії – 2 мільйони гривень. Суд обирає молодику запобіжний захід. Прокуратура просить тримання під вартою без можливості внести заставу. Продовжує вчиняти свої злочини. Враховуючи так, що він на законну вимогу працівників поліції відмовився зупинятися, це говорить про те, що він може прийняти таке рішення і органи. Бачення врахує так, що він і буде таке рішення приймати, де ухиляється від слідства і суд. Адвокат підозрюваного стверджує, що Мукачівець тікав від поліції, тому що злякався. Додає, він притягається до кримінальної відповідальності вперше та має позитивну характеристику, а тому захист просить м'якший запобіжний захід. Враховуючи і характеристику, і інші обставини, є можливість застосувати більш м'який запобіжний захід. А саме, можна навіть застосувати цілодобовий домашній арешт. Суд іде в нарадчу кімнату. Вже за кілька хвилин слідчий суддя оголошує рішення. Підозрюваного вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України за запобіжний захід від тримання під вартою строком до 60 днів, а саме до 5 серпня 2019 року, визначити заставу покладення на нього обов'язків, передбачено цим кодексом в розмірі 1000 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1 мільйон 921 тисяча гривень. У прокуратурі кажуть, оскаржувати обраний судом запобіжний захід не будуть. Судом задоволено клопотання процесуального прокурора про взяття обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів Мукачівцю. Прокуратура сказаним рішенням суду погоджується. Як нам стало відомо з власних джерел, затриманим є син того самого Мукачівця, якого затримали 8 березня разом з 5 його можливими спільниками. Чоловіка звинувачують в організації торгівлі наркотиками. Наразі він знаходиться в СІЗО. Заставу його син поки що не сплатив, а також немає й клопотання про оскарження запобіжного заходу.